Україна вийшла на пік захворюваності на COVID-19. Минулої доби кількість недужих перетнула позначку у 41 тисячу. 300 людей не змогли подолати ускладнень, викликаних омікроном. Про це повідомляють у МОЗ. Але і тим, хто одужує, також не солодко. Підступність ковіду в тому, що його наслідки довго не відпускають. І от ніби й здоровий, а сил немає. Ніби все гаразд, аж раптом з'являється якась болячка, на яку і натяку не було. Тому лікарі все це об'єднали у загальну назву – постковідний синдром. Він у кожного пацієнта свій, але страждає від наслідків кожен другий. Скільки потрібно часу, аби повністю одужати, дізнавалася Софія Норенко. Майже 40 тисяч хворих на COVID-19 в Україні фіксують щоденно. У мережі ті, хто перехворів, нарікають – півсправи отримати негативний тест. Набагато більше часу потрібно для повного одужання. Найчастіше українці скаржаться на довготривалу слабкість, задишку, випадіння волосся, безсоння, тривожність і панічні атаки. Ці постковідні синдроми можуть проявитися у людини навіть через 2-3 місяці після негативного ПЛР-тесту. Так склалося і в житті 42-річної киянки Тетяни, яка перехворіла 3 місяці тому. Во-первых, это очень сильный кашель. Он не дает тебе разговаривать. Вот ты говоришь слово и как бы останавливаешься, потому что не хватает воздуха, слабость была. А потом, через 2 месяца, накрывает следующим каким-то симптомом постковідним. Очень сильно начинает выпадать волос. І до цього всього пані Тетяну ще час від часу турбує безсоння. До лікарів зверталася лише з кашлем. А ось з іншими постковідними синдромами вирішила зачекати. З надією, що ситуація покращиться сама. Спеціалісти зауважують, реабілітація після COVID-19 може тривати близько півроку. Треба неуважно підходити до дихальної системи, тому що дихальна система, якщо вона поражена, то там будет общая слабость. То есть не хватает кислорода и не усваивается кислород организмами. Может быть бессонница, может быть возбуждение, может быть депрессия. Найперший крок – з'ясувати, в якому стані дихальна система. В інтернеті безліч оголошень від приватних лабораторій із так званим пакетом постковідних аналізів. Ціна на них стартує від 500 гривень. З допомогою цих аналізів ви можете якраз визначити ваш рівень гемоглобіну, ваш рівень феретину. Феретин дуже важливий обов'язково після коронавірусу, адже це є головні сполуки, які відповідають за волосся, нігті, шкіру. І так само, як і С-реактивний білок, з допомогою нього можете подивитися, чи є запалення у вас, чи немає. Лікарі наголошують, такий комплекс аналізів не є обов'язковим, лише за направленням сімейного терапевта. Або зробити це для власного спокою. А що точно не завадить – психологічна підтримка у період відновлення. Спеціалісти рекомендують мінімізувати стресові ситуації, робити дихальні вправи, правильно харчуватися і стежити за режимом сну. Ми готуємося до сну за 4 години до сну. Перестаємо вживати важку їжу, виключаємо всі гаджети і те, що може давати зміну картинки, тобто телевізор, перегляд фільмів, добре провітрюємо кімнату. Крім того, радять не забувати про фізичне навантаження. Навіть ослабленим пацієнтам рекомендують гуляти на свіжому повітрі, а за можливості – зайнятися більш активним спортом. Софія Норенко, Олексій Іванченков, 5 канал.